Лес вывозят из-за коррупции на таможне, уверен нардеп Олег Ляшко. Лидер радикальной партии категорически не согласен с вице-премьером. Он заявил, что его фракция не допустит отмены моратория и напомнил, что на этой неделе парламент принял в первом чтении законопроект радикальной партии. Документ предусматривает уголовную ответственность за контрабанду необработанной древесины и тюремный срок от 3 до 7 лет. Мораторий на продажу леса кругляка за рубеж действует с 1 ноября 2015-го. Но на самом деле незаконная вырубка лесов ведется и дальше во всех регионах, особенно в Карпатах. Кримінальна відповідальність за вивезення необробленого лісу кругляку, а також цілий ряд заходів, які дадуть можливість активізувати розвиток деревообробної меблевої промисловості в Україні. Для того, щоб робочі місця створювалися в Україні, а не за кордоном. Тому що за кордоном ліси не вирубують. На що їм вирубувати свої ліси, коли в них є український ліс, який вони задарма можуть звідси вивозити?